Дорогі друзі українці, я вас запрошую подивитися, як ми святкуємо Різдво Христове в Українському товаристві у Філадельфії. Дивіться, і хай вам щастить! Ой, радіє дітвора, і усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг, Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. А це я так запрошую Миколая, а це я так радію, ой, як радію! А зараз я заспіваю вам голосом Санта-Клаус. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Із Львова, із Франківська, із Хмельницького. Я вас добрий день усім! Доброго здоров'ячка у вашій хаті! Добрий день! З Різдвом Христовим! Ми вас усіх вітаємо! Щастя бажаємо! Приходьте до нашого дому! І принести щось до нашого дому, і сала, і горілки, і хліба, і веселого Нового року! 2019! А головне, щоб на столі усе було, від доброго настрою, вже буде і добре здоров'ячко. А напослідок відкрию вам секрет. І Миколай, і Санта-Клаус – це я, Семен. Сем з Америки. Доброго здоров'ячка, друзі!